Розпочинаємо брифінг представників міжфракційного об'єднання «УКРОП» щодо підтримки торговельної блокади окупованих територій Донбасу спільно з матерями полонених бійців АТО. Будь ласка. Так, у нас 15-15. Ви підходьте, ну ви вже, я ж сказала, що ви вже зараз. Женя, де мати? Де? Все, давайте, ви виступаєте. Ви виступаєте? Ні, я не буду. Давайте, ви 15. Хвилиночку. Давайте, ну, хлопці, почнемте з нами. Ми постаємо в полі. Хлопці, давай. Давай, починайте. Ходіть. Ви більше потрібні, ніж безкінечні депутати. Болтуйте. Вітаю. З нами сьогодні приїхали мами і жінки полонених хлопців. Вони зараз спілкуються з Іриною Геращенко по поводу обміну. Вони підтримують блокаду. З їхньої ініціативи в штабі блокади було створено представництво рідних, тих, хто знаходиться в полоні. Коли вони приїхали на блокаду, вони самі особисто побачили, що відбувається там, як відбувається ця блокада, той об'єм грузів, що перевозять, те, що «Укрзалізниця» обслуговує ОРДЛО, це ні для кого не є на сьогоднішній день таємницею, що бронетехніка, особистий склад, ГСМ, боєкомплект перевозяться нашими диспетчерами, селектор з «Укрзалізницею» разом проводять. Вони спілкувалися з залізничниками, і їхня підтримка потрібна блокаді. Про комерцію, про необхідність поставок антрациту, коксуючого вугілля, там, не знаю, про като, про це багато сьогодні спікерів в ефірі, всі кажуть про економіку. Але не один топ-спікер не нагадує ні собі, ні країні про те, що потрібно провести обмін полоненими. І ця гуманітарна акція, вона насичує зміст блокади основним посилам. Блокада, перша вимога – обмін полоненими. У вас буде можливість у журналістів поспілкуватися з мамами, вони десь тут, вони ловлять депутатів, хватають їх за руки і задають питання. Коли ви кажете про економіку, чому ви ні одного слова не кажете за наших хлопців? Напоминаю тільки тоді, коли вони приїжджають в Верховну Раду, чи під Раду, чи в Кабмін, чи в СБУ, і всі обіцяють. Хто в полоні 2 роки, хто в полоні 2 роки і 5 місяців. Країна завдяки блокаді вспомнила, що її сини зараз знаходяться в полоні. І це основна вимога. Я дякую мамам за мужність, я дякую їм за підтримку тих, хто підтримує блокаду, і тих, хто на перший ступінь ставлять не економіку, а життя і здоров'я наших хлопців, що знаходяться в полоні. Дякую. Добрий день. Я сьогодні здесь приїхав вместе з мамами і жінами наших військовослужащих, які знаходяться в плену. Чому я здесь? Тому що це мій долг і пряма обов'язаність. В недалеком 2014 году, когда требовалось защищать нашу территориальную целостность, нас никто не спрашивал, кто добровольно, кто по мобилизации, мы встали на защиту. Мы встали на защиту, я пошел вместе с этими ребятами выполнять сложные задачи. И нас тогда не спрашивали, нам просто ставили задачи, которые мы должны были выполнять. Добровольческие батальоны штурмовали и выполняли задачи, тех подразделений спецслужб, которые должны были выполнять, подразделения службы безопасности Украины, но это делали мы. И 16 человек по Иловайским событиям, 2 человека по Дебальцевским событиям до сих пор находятся в плену или без вести пропавшие. И моя задача – быть вместе с мамами. И если они скажут, что надо ехать с ними на блокаду, я поеду с ними как командир, потому что мне стыдно смотреть им в глаза. Мне стыдно. Я опускаю глаза, я заработал комплекс неполноценности, потому что в их глазах я всегда читаю, что вы делаете как командиры, которым мы доверили своих сыновей, что вы делаете для того, чтобы освободить наших ребят.
Поэтому я готов с ними ездить везде и всюду, в Минск, на блокаду, значит, на блокаду. Поэтому вот эти разговоры, которые говорят, что используют мамочек для того, чтобы пропиариться, это неправда. Мы поддерживаем наших мам, мы готовы с ними ездить везде, и мы готовы сделать все, чтобы вернуть ребят в семьи. Спасибо. Заступник командира 40-го батальона Кривбас 2014-2015 год. На данном этапе я полковник запаса, инвалид 2-й группы. Дякую. Синьковский Юрий Александрович. Евгений Терехов, Титановый Джексон в позывной. Скажу так, я был недавно на блокаде, наблюдал все то, что там происходит. Знаете, с нашей стороны, это со стороны бойцов, мам пленных, мам пропавших без вести, жен, сестер, братьев. Знаете, идет, почему все пошли на этот шаг? Почему? Потому что это Влада, которая пришла на крови, она на крови продолжает дальше наживаться. И на сегодняшний день, когда перекрываешь кислород именно финансового потока, то моментально выходят все, кто-то выходит на переговоры. Знаете, я процитирую Александра Македонского, скажу так, что неразрешимых вопросов нет, есть люди, которые не хотят их решать. На сегодняшний день это решимые вопросы. Первое и самое основное для нас – это вернуть с Макеевского СИЗО 59 человек пленных. Знаете, будем стоять до последнего. А власть начинает опять заигрываться, как заигрывалась власть при Януковиче. Знаете, и Влада, которая не понимает, что пришла на крови и продолжает зарабатывать деньги на крови, ей недолго осталось. Это я говорю как человек, который с народа. Это я говорю как человек от народа, от бойцов, от матерей. Знаете, глядя в глаза матерям, тяжело, тяжело, боль, потому что они не живут, они существуют. Существуют, пока их дети страдают, пока их дети болеют, пока их дети, как герои Украины, сидят в плену, и наша Влада для этого ничего не делает. Знаете, время настает, и действительно будет свое слово от бойцов. Потому что с нами Бог, за нами Украина. Слава Украине! Шевченко Олександр, 83-й виборчий округ, місто Івано-Франківськ, Прикарпаття. Шановні українці, вітаю всіх. Напевно, що Українське об'єднання патріотів найпершими чи одним із найперших підтримало блокаду. Я дуже дякую реальним людям, які на тій блокаді знаходяться. І саме головне, щоб кожен політик розумів, що треба в першу чергу цим людям давати мікрофон. Тому в більшості ото доривання до мікрофона і безкінечний піар нам не дає рухатись і зрозуміти, де ми знаходимося. Ви знаєте, мене турбує і дивує, що чомусь так мало політичних сил і депутатів приєдналось сьогодні, коли ми виступали Українське об'єднання патріотів, в підтримку блокади. Ви знаєте, от я дивлюсь реальних людей, таких як Джексон, таких як Микола Колесник, таких як Соболєв і інші, які дійсно на блокаді. Але вони представляють якісь політичні сили. От я сьогодні звертаюсь до пана Садового. Дайте можливість обирати депутатам, за що їм, перепрошую, голосувати і які право вибору їм треба робити. Тому що, може, вас турбує те, що в 2012 році при Євро-12 якісь були відповідні оборудки, і ви, перепрошую, боїтесь, щоб вас влада не взяла за задницю. Чи, можливо, вас турбує те, що загинули люди на сміттєзвалищі? Що за бред? Будьте добре, не заважайте. Будьте добре, не заважайте, коли говорять інші. Ми вам не заважаємо. Ні в Раді, ні в вашому Садовому. Добре? Так от, до інших політичних діячів і лідерів звертаюся, до депутатів. Завершуйте, будь ласка. Через одну, можливо, 2-3 тижні чи через місяць настане час, коли всі приєднаються до тієї блокади. Тому що іншого шансу, іншого варіанту нема. Не засовуйте, перепрошую, язика кожен собі в задницю і не будьте, як кажуть, моя хата з краю, нічого не знаю.
Я думаю, що люди достойно цей раз оцінять, хто на якій стороні барикад. Хватить боятись. Я всім дякую, перепрошую, можливо, за емоційність. Слава Україні!